Піаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Ну дивіться, зараз зайшов просто на російські пабліки, і ви просто, ну я навіть не можу передати вам, ну який там, яка там радість, там просто до небес радість, і ти читаєш, і ти дивуєшся з того, що от ми з цими людьми, в принципі, можемо бути, і колись ми могли називатися там братами, і що ми, в принципі, з цими людьми можемо бути сусідами, да, і що ми, в принципі, одного виду, що ми homo sapiens, тут, ну реально сумніви щодо цього, що вони є людьми. Ну і з тих новин, да, з тих новин, що російські ЗМІ чому радуються, от зараз чим діляться зі своїми читачами, от зацитую, як вам. Владимир Путін підписав закон о повному запреті пропаганди ЛГБТ в Росії. От надзвичайно важлива подія. Ну, ми розуміємо, да, що таке заборона пропаганди ЛГБТ на Росії, це просто іще один привід для того, щоб там закрутити гайки, іще один привід для того, чим і під яким приводом обмежити свободи там на Росії. Ну, от тепер іще і по цій статті будуть закривати активістів, закривати тих всіх, хто проти Путіна. Ну, дивіться, прочитаю також те, що, знаєте, російською, так, удари возмездія 3.0. От те, що на тепер відбувається, вони називають удари возмездія 3.0. Розумієте? Вони мстяться нам. От те, що на тепер відбувається, це помста. За що вони нам мстяться? Ну, тобто, це вони самі собі придумали, що нам є за що мститися. Ну, і Путін, коли розмовляв з Олафом Шольцем, німецьким канцлером, який на щось знову подзвонив тому Путіну, бункерному діду, то Путін розказував Олафу Шольцу, що удари по критичній інфраструктурі України, по цивільних об'єктах, по енергетиці – це помста за Кримський мост. От він нам мститься за Кримський мост. Ну і ці ж російські пропагандисти, значить, пишуть, що це удар возмездія 3.0. Дивіться, далі я зачитаю російською. Те, що вони пишуть, мають вони власну аналітику, що на тепер відбувається і куди прилетіло в Україні. Слухай, ти думаєш, можна довіряти російській аналітиці? Не можна довіряти. Я саме тому і проговорю, що це по інформації російських ЗМІ. Ну, щоб ви потім нам не закинули, що нащо я оприлюднюю ту секретну інформацію, якою закликають не ділитися. Дивіться, читаю з російського пабліка, тобто це від них інформація, ту, яку вони на тепер мають, або ж ту, в яку вони вірять. Отже, проговорив, да, щоб от ці формальності всі пройшов, щоб потім мені не закидали. Що пишуть русські? На даний момент звісно о прильотах в Кіровоградській області, Одесі, Одеській області, Запорожжі, Запорожській області, Вінниці, Вінницькій області, Харківській області, Лазарської, Волчанській райони. Далі. Поражені інфраструктурні об'єкти. Слухай, ну я думаю, що ну це росіяни зараз своїх от кажуть про те, що вони поразили все, що могли, для того, щоб підтримати бойовий дух ударами возмездя своїх. Так, ну, так саме так, ну, і проговорили. Так, ти бачиш, що вони фактично кажуть про те, що вони вразили все, що можна. Ну, як зазвичай вони так роблять. Як той генерал виходить кожного разу і розказує про іще сьогодні 1000 знищених хаймарців. Абсолютно ж те саме. Ну, тобто, ну так. Я ж знову наголошую, це росіяни таке в себе там пишуть. І я просто цитую зараз російські пабліки. З чого вони тішуться? Поражені інфраструктурні об'єкти. В Одеській області, Одеська ТЕЦ-2, електроподстанції, Вінницькій області, Дніпропетровській області, Запорожській області, Кіровоградській області, Кіровоградська ТЕЦ, Київській області, Запорожжя. Блекаути в Сумській області, Ніколаєві, Харківській області, частичний блекаут, Житомирі, частичний блекаут, Одесі, частичний блекаут. Проблеми з водоснабженням в Запорожжі, Житомирі, Одесі, Сума. Оце тішаться росіяни з того, що вони на тепер, яких вони перемог мають. Да? От вони пишуть про те, що задано по нас ракетних ударів, і тішаться з того, що вони зробили блекаути, що вони перебили водопостачання. От як це, як в них в голові вкладається, з ким вони воюють? Вони вже давно заморозили Європу. Ти що не бачив? Вони розповідають, що британці доїдають за своїми домашніми тваринами. Я реготав, що британці змушені робити вигляд або оплатити комірне, або поїсти. Розумієте? І це ну це інформація, яка подається на абсолютному серйозно та подається в російських медіа. Я не думаю, що вони знаєте, на що ми маємо звертати увагу? Ми маємо звертати увагу на їхню філософію ведення війни, так би мовити, якщо звісно, слово філософія, мабуть, тут недоречне. Ми маємо звертати увагу на
те, що наші з ними цінності ніколи не співпадали і не співпадуть. Ми маємо обов'язково звертати увагу на те, як вони крадуть нашу музику, культуру і приписують її собі. Але ми маємо звертати увагу періодично на Скабєєвих, Соловйових, щоб зрозуміти, що вони намагаються, чого чекати. Тому що дуже часто через Скабєєвих, Соловйових, Сіманьяних проходять наративи, які Кремль згодив на найближчі кілька місяців. Ось на це нам точно варто звертати увагу. Тому, друзі, зараз те, що є офіційного, у нас є, на жаль, підтверджена інформація про ще одну госпіталізовану особу. Цього разу на Одещині внаслідок російської атаки пошкоджено два інфраструктурних об'єкти, ДСНС працюють на місці, повідомляє Тимошенко з Офісу Президента. Одна особа госпіталізована. Вже відомо, що на Запоріжжі щонайменше троє госпіталізованих, серед них маленька дитиночка, рік 10 місяців, і двоє, на жаль, загиблих.